В світі через ДТП гине понад мільйон людей. Це близько 3000 щодня. Причин аварій на дорозі багато, але про одну з них ми зараз і поговоримо. Гальма – річ, яка в змозі врятувати або забрати ваше життя. Тож своєчасне обслуговування їх неабияк важливо. Сьогодні я розкажу, як обрати гальмівну рідину так, аби завтра не потрапити у список смертельних ДТП. Серед найвідоміших виробників гальмівних рідин в Україні є Черкаський завод автохімії, добре відомий під маркою ВАМ. Детальніше про нього ми вже розповідали у минулому розслідуванні. Адже, як нам вдалося довести, це стратегічне підприємство, ймовірно, досі перебуває під фактичним контролем російського бізнесмена Михайла Вашуркіна. Саме пан Вашуркін заснував Черкаський завод автохімії. Однак у той рік, у розпал війни, його прізвище зникло із складу співзасновників. Натомість аж до липня цього року в списку підписантів компанії лишилася Юлія Вашуркіна. Скоріше за все, близька родичка російського бізнесмена. Можна припустити, що завдяки цьому він і зберіг вплив на бізнес. Та цікаво в цій історії інше. Пану Вашуркіну належить бізнес у Росії, завдяки якому наші міста та села знищують щодня російські ракети. Бо Вашуркіну належить компанія «Азімут», що виготовляє деталі, зокрема, і для ракет. А один із головних клієнтів «Азімут» – фірма з корпорації «Тактичне ракетне вооружение». Це найбільший в РФ виробник ракет та авіабомб. Тобто виходить, що при покупці продукції під брендом «Вамп», самі того не підозрюючи, ймовірно, спонсорували ворогів. Ми вирішили перевірити, наскільки популярними є ці товари і якої вони якості. В магазині ми обираємо гальмівну рідину до 4. Саме її використовують водії найчастіше. Але перед тим, як купити, радимося щодо цього товару з консультантом магазину. По відгукам. А чого вона погана? 166 буде. Вона воду в себе тягне. Мало проходить, і температура кипіння в неї менша. Тормоза, це тормоза лише не шутити, там на 100 гривень переплатити за то. Попри його спробу відмовити нас від купівлі цього продукту, ми йдемо на касу та сплачуємо. Адже він нам потрібен для подальшої незалежної експертизи. Наступного дня ми відправили наші зразки на аналізи. Поки чекали на результати, спробували розібратися у ситуації з національними стандартами. Звертаємо увагу, що відповідно до пункту 2 статті 23 закону про національні стандарти та кодекси усталеної практики застосовуються на добровільній основі. Крім випадків, якщо обов'язковість їх застосування встановлена нормативно-правовими актами. Простіше кажучи, виробник має цілком законне право не дотримуватись загальних стандартів, адже держава їх відмінила. Ба більше, він може встановлювати свої. А ось як така ситуація впливає на якість продукції, показало дослідження нашої лабораторії. Це висока точка кипіння і низька вязкість. Наші цифри показали, що це брехня. Наші колеги-журналісти оприлюднили інформацію стосовно ще однієї експертизи продукції ВАМП. Одна з найпопулярніших продуктів Черкаського заводу є гальмівна рідина «Рось» ВАМП класу до 4. Як бачимо, 3 з 5 ключових параметрів не відповідають міжнародним стандартам. Зокрема, вязкість кінематична вдвічі перевищує нормативний показник. А от температура кипіння зволоженої рідини навпаки не дотягує до стандарту. Зауважимо, що раніше Інститут споживчих експертиз оприлюднив результати тестування зразків гальмівних рідин, представлених на українському споживчому ринку. Рось потрапила до категорії під питанням, як така, що не може бути навіть умовно рекомендована автовласникам. Хочу зауважити, що такі значні відхилення від стандартів можуть коштувати вам життя. Закликаю всіх обирати лише якісну та перевірену гальмівну рідину. Ми обов'язково продовжимо стежити за цією ситуацією, а ви підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові розслідування.